З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Ну що ж, починаємо працювати. А ну зараз шукаємо чемоданчик. Так, сундучок з діамантами. Так, а ну ми зараз зайдемо. Має бути. А, топорик. Топорик то не цікаво. Так. А ну дивимося, що тут закусочна. Віск. Пусто. Помідорів я не маю. Баклажан з пармезаном. Так, сирок. Давайте свинки корм зробимо. А то буде по черзі поставимо. Так. Тут вже є. А ну йдемо в місто. Так, бонуси пішли. Так, тут ще нема чим його нагодувати. А, є мрія забрати двоїх. Забираємо. Так, тут у нас нічого немає. Тут, як завжди, нема ще міг нагодувати. Ну, то як завжди. Зараз треба снопів поставити. Зараз я куплю пшениці, піду. Пляжне кафе. Бакалея, кінотеатр, спа-салон, магазин подарків, готель, спа-салон, готель, закусочна, кінотеатр. О, треба піти зараз в долину і там поїздити трошки. Зараз подивимося, що у нас буде в долині. Ну, зараз ми по порядку їх нагодуємо, може, всіх. Ух ти, тут пусто. Помідорів нема. Клас, як я люблю грати в ту гру. Так, ставимо сюди йогуртики наші, любимі. Так, малинку зберемо всю. Так, і зразу садимо, щоб наші грядочки були акуратненькі. Так.
А з цукром що? Той, що добу в мене буде працювати. Ого, піца. А в мене немає, і в мене немає пшениці. А ну зараз пшеницю ми наготуємо. Ух ти. Ух ти. А ну в долину. О, 15. Поймай рибу, посади перець чилі. Так, посіті один кінотеатр. Що ж ти хочеш, біднятко? Що так кричиш? Ежедневне задання виконано. Так, щось ми вже виконали. Посіті кінотеатр. А ну шукаємо кінотеатр. А во кінотеатр. А ближче. Ну, а куди ж ми можемо їхати? А рак в мене є? В мене рака може і не бути. Ну, їдемо сюди тоді. А в мене зараз рака не буде. Ух ти, рак в мене появився. Ну і що? І того ми не зробили, і того. Поймай рибу, посаді перець чилі. У нас пшениці нема спочатку. Поймай рибу. Будемо сьогодні вирощувати перець чилі. Приймати рибу треба, да? Так, ну то сьогодні цілий день лапаємо рибу. Ну давай, бо я ще в кінотеатр не їздив. Так, да, в кінотеатрі я дійсно не був дуже давно. Єсть. Так, а я не розумію, чого нічого не йде. А скільки ж тої риби треба налапати? Чекай, я не розумію, а чого не йде, не йдуть бонуси? А, 4 риби. Блін. То аж на 4 риби треба злапати, щоб був бонус.
Отак лапається риба на гачок. На гачок. Отак будемо лапати. Треба гачок, рибу. О, і я назву тепер наше цей, як піймати рибу на гачок. Оу. Оу. Так. Їдемо в долину, зараз подивимося. Нам треба кінотеатр. Кінотеатр. Як воно виглядає, той кінотеатр? Піймати рибу, посади перед щирі. Ну і що робити? А той кінотеатр де є? Ой. Відправити я не буду відправляти. Мене не буде того, я не хочу відправляти вантажівок. Значить, будемо сажати перед щирі. Спочатку мені потрібно того пшенички. Так, як спіймати? Ми вже зробили, як спіймати. Так. Пригодуємо наших всіх коників. О, тут нема. Ух ти, м'ясо є. Боже, які ти вічні, блін, м'ясо в мене є. А молока стало менше. Так, теж нам підлили. Пшениці нема. Ну тоді ставимо підряд все без пшениці. Так, що тут? Помідори, морквяний сік. Треба купити ту пшеницю. Швидше купиш ту пшеницю, аніж будеш її вирощувати. Маселко. І вибухівочка. А ну що тут? Нема пшенички. Ну, ми пшеничку зараз зробимо пшеничку. Зараз зробимо багато пшенички. Ну як так пшениці нема? Помідора нема. Помідора нема.
Раків нема. Так, ну ставимо літній рулет тоді. Тут не соже. Так. Так, а ми зараз чекаємо на пшеницю. Я хочу ставити щось таке, що, щоб пшеничку мати. Рибу будемо лапати сьогодні весь день. Так що я зроблю, як лапати рибу. Як лапати рибу? Берете гачок, будочку, йдете на озеро, сідаєте і лапаєте на гачок рибу. Все дуже смачно. Дуже добре. Риби вже нема. Ух ти, які в мене пір'я. Нічого собі. То мене продаж. То вже на добу тих два. Так, лапшу ставимо. Зараз хліб зробимо, вже хліб є. Нічого, зараз ми... Вже трошки буде більше того хліба, ніж ми посадили. Так, ставимо руду, вугілля. Ну, руду навіть оплавляємо. Все є в нас. Так, по черзі. Так, тут все працює. Попкорн, обов'язково попкорн робимо. Попкорн дуже добре продається. Так. Кукурудза. Суп з болгарського перця. Кукурудзу треба мені. Так, кукурудзу, пшеницю я зараз куплю. Пшеничка вон появилася. А ну. Нема діамантів. По 10 копійок можна купити. Огурчики. Огурчики беремо. Пшеницю по копійочці беремо. То навіть не обговорюється. Кукурузу мені потрібно. Беремо. Щоб я її не вирощував, тою кукурудзою. О, корм для свинок. Нема. І кукурузи нема більше. Так, пшениця. Тоді садимо кукурудзу, виходить. До перця ще далеко. А кукурудзу на всього-навсього 56 качанчиків. Так, і ставимо железний браслет. Так, тут що в нас є? Тут у нас ніц нема. Ні, в нас можна то поставити. Рибу лапав-лапав і нема риби.
Так, все, тільки тих три. Тут ми поставили, тут ми поставили. Так, ну що ж, ніби все. Ага, отут. А ми зараз подивимося. Баклажан на грілі. Продається дуже добре. Ми поставимо то одне морозиво, бо я не знаю. 35. То потім на продаж поставимо. Так. А ми ще кукурудзу, може, купимо. Ну, подивимося, що ж там колишок. О! О! О, крутяк! Обалденно, аж настрій піднявся. О! Кукурузку взяли. Холодний чайок. А що там, ще кукурузка була? Де, нема? А ось є кукурузка. По одній копійці нема. Ще є кукурузка. На пароплав мені потрібно кукурузку. Ну нічого, зараз ми будемо потім вирощувати трошки ту кукурузку. Так, ну що, всі, у нас все спрацює. Все, і я тепер назву цей відеоролик як? Якщо, як ловити рибу на гачок. У нас тепер акція на гачок, будемо ловити рибу на гачок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Пишіть гарні коментарі, ставте лайки. До зустрічі.